Джо Байден отримав третю бустерну дозу вакцини проти ковіду, яка підсилює захист. Щепили главу Білого Дому препаратом Pfizer. У Сполучених Штатах провели додаткові дослідження і радять імунізувати третьою дозою всіх, кому більше 65, хто має проблеми зі здоров'ям або ж ризикує підхопити коронавірус на роботі. Це, зокрема, вчителі та медики. Загалом право на додаткову вакцинацію мають близько 60 мільйонів американців. Імунізувався 78-річний Байден у прямому ефірі, а перед цим закликав громадян щеплюватися від коронавірусу. Бустерні дози важливі, але ще важливіше вакцинувати якомога більше людей. Близько 77% дорослих уже отримали принаймні одну дозу, але ще 23 не зробили жодного уколу. І ця меншість завдає шкоди іншим громадянам. Це пандемія невакцинованих. Ось чому я просуваю вимоги про вакцинацію скрізь, де тільки можна.